Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Яків Никоненко, мені 13 років і навчаюся я у 8 класі. Я захоплююсь зйомкою короткометражних фільмів та написанням сценаріїв. Мрію стати бізнесменом та створити свою корпорацію. А саме зараз я розповім вам про погоду на 28 липня. Жовті води. В жовтих водах цілий день буде сонце. Спека заволодіє цим днем по повній. Одягайте капелюхи. Покров. У Покрові сьогодні буде сама спека. На небі можуть бути хмари, але вони сильно не врятують. Новомосковськ. Цілий день у Новомосковську буде жарко. Спека сьогодні головний герой дня. Хмаринок ви сьогодні не побачите. Нікополь. Увесь день буде тепла та сонячна погода. Буде сухо та гаряче. Будьте уважні та не уникайте затінку. Дніпро. Сьогодні у Дніпрі буде дуже спекотно і майже без хмаринок. Одягайте капелюхи та бережіть себе. Повітря буде дуже гаряче. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Яків Никоненко. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!